Щоб забезпечити селян роботою, в області продовжується створення регіонального навчально-практичного центру розвитку багатофункціональних кооперативів. Завдяки програмі ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні» Європейський Союз забезпечив 80% від загальної вартості проекту. Місцевим бюджетам довелося сплатити решту. Сьогодні вже є певні успіхи. Створено 24 обслуговуючі кооперативи. Так, у селі Рубаний міст, що на Лисянщині, відбулося урочисте вручення новоствореним ініціативним групам «Мініферм для вирощування кролів». Сьогодні в нас в області впроваджується цей грант по створенню сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. По суті, він стартував із січня місяця 2015 року. Він розрахований на 2,5 роки. В рамках цього проєкту необхідно створити не менше як 50 кооперативів і десь забезпечити роботою не менше як 1000 чоловік. Так? Оце основна мета. У нас в Черкасах створюється центр регіональний. Там у нас буде вирощуватися молодняк кролів, який також буде передаватися на кооперативи, і для того, щоб люди могли вже спокійно працювати. Сьогодні є ініціативні групи, які займаються кролівництвом і тепер отримують клітки, будуть ставити своє поголів'я, щоб його далі розвивати. А десь на жовтень місяць ми зможемо давати вже своє поголів'я для того, щоб, як кажуть, наповнювати ці кооперативи. Основна мета – це зниження безробіття на селі, це зайнятість населення. Тому взагалі перспектива кооперації, вона сьогодні досить, як кажуть, серйозна і велика, тому що господарства, скажімо, вони впроваджуються інтенсивні технології, не передбачають великої кількості робочих місць. Так? Скажімо, якщо ми зможемо об'єднати зусилля товаровиробників, які працюють у себе на своїх ділянках, то, безумовно, це буде дуже добре, коли людина матиме збут своєї продукції, коли вона має щось вирощувати, як кажуть. І, до речі, якщо говорити про кролівництво, це дуже чудове дієтичне м'ясо. І, скажімо так, що сьогодні воно абсолютно рентабельне, абсолютно цікаве. Сюди ми хочемо залучати також і молодь в такому ракурсі. І взагалі кооперацію розвивати таким чином можна ж мати різні напрямки, тому що ще далі ми хочемо, впроваджуючи цей проект, говорити і про, скажімо, збут цієї продукції, там, скажімо, і про те, щоб, скажімо, можна було їх реалізовувати там м'ясо, відповідно треба зробити, як кажуть, і бойні, холоділки і так далі, для того, щоб, скажімо, люди просто і доступно могли займатися цією, я вважаю, дуже цікавою і перспективною справою. Найбільшого розвитку кролівництва в Україні набуло у 80-х роках 20-го століття. На душу населення тоді припадало 4-6 кілограмів кролятини на рік. На жаль, сьогодні українці споживають м'ясо кроля лише по 70 грамів на особу. Запровадження кооперативів повинно докорінно змінити ці показники. Звичайно, аби забезпечити населення якісним м'ясом, потрібно створити правильні умови для розведення кролів. Директор фермерського господарства «Престиж Агролюкс» придбав патент на виготовлення двохповерхових кліток, обладнаних сучасним устаткуванням. Тільки прийшов цей тендер в Україну, я вперше взнав за його, тому що вже були предложення на нашій обласній оцей центр про те, щоб ми участвували там. Я перший подав на тендер документи. Тобто перші документи статутні вже були в адміністрації. Вся комісія була не створена. Але враховуючи умови тендеру, ми бачили в інтернеті, ми бачили то, і ми вже кролівництвом займалися, це вже давно. І треба було зробити таку клітку, яка б дозволила людині чим менше своїх ручних затрат і більше виходу. Тому що ця клітка, якщо правильно підійти до неї, вона дає 5,5 кролів, яка люба друга дає 2-3. По економіці ми підраховували, що 80-90 тисяч в рік можуть принести прибутку чистого. І я зразу і знайшов конструктора. Я поїхав туди. Це Мукачев у Закарпатті. Зустрівся з ним. Він сказав, що якщо я не куплю його патент, він не покаже, не розкаже, навіть не показував, щоб фотографію зробив.
І я купив патент, там потренувався трохи, потім вони приїхали, три особи сюди, і організували навчання наших робочих. І вони 2,5 тижні навчили, поки ти самостійно почали виготовляти цю клітку. У нас по програмі більше 360 кліток. Ми наладили таку працю, що ми сутки виготовляємо дві. І те, що ви бачите, це ще не все. Навіть тут на території, ото ззаді ангар, він повністю забитий клітками. Бачите, машина загружена. Ми ж в Черкасах будуємо навчальний центр і возимо там станови. Там 60 клітків, вже 30 встановили, ще 30 встановимо. Перспективи розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на Черкащині і Лисянщині, зокрема, колосальні. Адже кооперація припинить міграцію селян до міста, забезпечить молодь роботою і сприятиме розвитку фермерських господарств. Сьогодні в сільській місцевості, в зв'язку з тим, що, ви знаєте, робочих місць практично немає, а та кількість працівників сільського господарства, яка була в радянські часи, сьогодні при нинішніх умовах виробництва, вона практично недоречна. В зв'язку з цим велика частина жителів сільської місцевості вимушені шукати кращі долі у містах. Ми знаємо, що 60% наших жителів України живуть у міській місцевості. Тому це для того, щоб відродити село, відродження кооперативного руху, якраз це є один із тих моментів, який може на це суттєво вплинути. Тому що це створення робочих місць, це надходження податків до всіх рівнів у районний бюджет, обласний бюджет, це добробут мешканців села і це певною мірою повинно мотивувати людей для того, щоб залишатися в сільській місцевості, працювати, народжувати дітей, тобто повноцінно жити на своїй батьківщині. Для цього, я вважаю, є багато можливостей, є різні види, не лише кролівництво, є різні види сільськогосподарських кооперативів за своїм функціональним призначенням. Тобто це може бути як тваринництво, це може бути овочівництво, це може бути грибництво, бджільництво, садівництво, гріхівництво. Тобто є досить зараз популярним є видом сільськогосподарського виробництва, такий як органічне землеробство. Ви, мабуть, знаєте, що жителі міст зараз надають перевагу продуктам, вирощеним у чистих, так сказати, умовах, в екологічно чистих умовах, без додавання пестицидів, нітратів і всього іншого. Є спеціалізовані магазини, де можна придбати таку продукцію. Вони користуються попитом, тобто це дає можливість нашим жителям села створювати відповідні кооперативи, забезпечувати і себе роботою, і забезпечувати роботою членів своєї родини. Оскільки на сьогодні багато членів родини, є один працівник в родині, як правило, який працює, забезпечує сім'ю, решта членів сім'ї роботи немає. Створення кооперативів чи фермерських господарств на селі дає можливість знаходити собі роботу, забезпечувати себе робочими місцями в себе, в своєму селі. Для цього потрібно лише бажання працювати, бажання розвиватися, бажання заробляти кошти для утримання своєї сім'ї. А на рівні районної влади я готовий до цього докладати любих зусиль разом із керівництвом районної ради, сільської ради. Для того, щоб такий кооперативний рух розвивався, щоб створювалися умови для працевлаштування в сільській місцевості, тому що це від цього залежить майбутнє нашої нації. Роботи у селі мало, запевняють члени Лисянських і Катеринопільських кооперативів. Тому запровадження цього проекту – одна із найкращих альтернатив, яка покращить соціально-економічну ситуацію у сільській місцевості. Аби стати членом кооперативу, спочатку учасники ініціативних груп проходили навчання у Лисянському районі, потім на базі Уманського університету. Для цього залучили найкращих фахівців області. Перш за все, захотівся займатися кролівництвом. Та як цільне м'ясо, дієтичне, все. А коли почув, що є такий проєкт, почитав його на сайті і вирішив зайнятися ним. Навчання входило бухгалтерський облік невиробничих кооперативів, неприбуткових, утримання кролівництва, ветеринарне обслуговування.
Окрім розвитку кролівництва, обласна влада підтримує також інші напрями діяльності кооперативів, зокрема вирощування ягід, сушіння фруктів. Особливо актуальним є питання занепаду молочної галузі, оскільки щороку у нашій країні поступово зменшується виробництво молочної продукції. Щоб покращити ситуацію, в управлінні агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації замислюються над створенням молочних кооперативів. Справа в тому, що да, дійсно, у нас, скажімо, ягідничі кооперативи, їх цікавить там, скажімо, більше Городищенський, Звенигородський район, там, скажімо, да, сушіння фруктів то теж у нас більше по центральним районам. От там, де, ну, специфіка є, як і кожного села, так і кожного району. Але разом з тим, це всі ці напрямки, які цікавлять і лівий берег, і західну частину районів, і центральну, тут яка тільки потрібно розвивати. Дуже велике болюче питання сьогодні це молочна галузь. От. Люди, які виробляють молоко на своєму подвір'ї, сьогодні максимум отримують 3 гривні за літр молока. Це надзвичайно низька, абсолютно несправедлива і болюча ціна, тому що ну, продаючи молоко по такій ціні, от, безумовно, людина не може отримувати тих грошових надходжень, які могли б якось задовольнити її потреби. Тому велика, все-таки ми покладемо надію, щоб розвивати молочні кооперативи. От, це не просто, тому що все прив'язується до ціни реалізації. Так? От, але в цілому ми зараз напрацьовуємо там деякі питання для того, щоб все-таки запровадити, щоб ми могли купити танки-охолоджувачі, скажімо, там, віднайти відповідні приміщення. Ну, одним словом, теж шукаємо ініціаторів, які могли б взяти на себе таку відповідальність, а ми їм би допомагали. Тому що в селах все-таки ну, люди, більшість людей, живе з того, що виробляють на посадибних ділянках, от, за рахунок цього. А нам потрібно все-таки державі, я вважаю, зробити все можливе для того, щоб збут був, щоб люди були зацікавлені у виробництві цієї продукції, яка нам так необхідна. У Катеринопільському районі вже почали займатися програмою створення молочних кооперативів. В нашому районі ми зараз розробляємо районну програму на створення молочного кооперативу. По горіхівництву і по ягідництву теж в нас є декілька бажаючих осіб, які хотіли б створити ягідничі кооперативи. А державна, ну не державна, а районна програма, зараз на даному етапі розробляємо районну програму на створення молочного кооперативу. Як піде, я вам ще сказати не можу, програма в стадії розробки, тільки ну, область обіцяє допомогти, може десь Європа, Україна, ну поки розробляємо на район. По горохівництву, опять же таки, це воно все повинно бути районноване, тому що не в кожна наша Черкаська область, в принципі, скрізь може вирощувати і горіх, і ягідництво, тому що у нас така кліматична зона сприятлива для цього всього.